Добрий вечір, 20.30. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин понеділка, 3 лютого. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про такі події та теми дня. Виконуючи обов'язки директора Старокостянтинівської райлікарні, звільнили з посади. 2 гектари лісу виробили поблизу села Рососа на Хмельниччині. Місцеві вважають такі дії незаконними. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся в обласному центрі у сквері, названому на честь співака. Виконуючи обов'язки директора Старокостянтинівського некомерційного комунального підприємства «Центральна районна лікарня» Олену Фурсову, сьогодні звільнили з посади рішенням позачергової сесії районної ради. Кого депутати призначили на вільну посаду керівника лікарні до завершення конкурсу на заміщення вакансії та як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. У Старокостянтинівській районній раді 34 депутати, в залі 23. Зате, аби скасувати рішення голови райради Михайла Яснюка від 16 грудня 2019 року про призначення ВО директора райлікарні Олени Фурсової та призначити на цю посаду виконуючого обов'язки Дмитра Саліпу, лікаря Старокостянтинівської райлікарні, депутати голосують поіменно, ставлять підписи на папері. Оплесками реагує на ухвалу депутатів частина працівників районної лікарні, які перебувають в залі. Їх приблизно 30. Вважаю, що на цій сесії відновлена справедливість, здоровий глузд, все повернуто в правове русло. Та додає, це думка більшості працівників районної лікарні. Однозначно більшої частини колективу лікарні. Я хотів би, щоб призначення було в законному полі, раз, щоб воно влаштовувало більшість колективу. Олена Фурсова каже, серед працівників закладу є її однодумці. Це були 3 заступники, мали виступити. В залі були присутні інші працівники лікарень сільських, які мали виступити, але, на жаль, їм слова не дали. Ці 2 жінки приїхали в Старокостянтині підтримати Олену Фурсову, яка, за словами Тетяни Построєнко, не дозволила закрити терапевтичне відділення в селі Підгірна. Да, вона не дозволила закрити Підгірнянське терапевтичне відділення номер 3. Прибічниця керівництва Олени Фурсової Світлана Шафарук, яка назвалася громадською активісткою, вважає, виконуючи обов'язки, хочуть звільнити, бо вона не дозволяє медикам брати неправомірну вигоду. Вона не робить операції, щоб могла пошкодити здоров'ю, і не приймає пацієнтів. А то, що вона дала по руках за деякі неправомірні дії деяких великих наших лікарів. Голова міської організації атовців Сергій Жмурко такі звинувачення в бік медиків вважає безпідставними. Хлопці, які повертаються з війни, які демобілізовані, вони отримують послуги саме в лікарні. Тобто ми їх там і лікують, і надають медичні послуги. От нещодавно абсолютно безнадійно, 2 місяці лікувався наш товариш. Лікувався там за певні кошти з бюджету лікарні, скільки воно могло. У нас вже претензій до лікарів ніяких не було в тому плані. Призначили ж на посаду виконуючого обов'язки директора лікарні Дмитра Саліпу, який до призначення Олени Фурсової виконував обов'язки директора. Дмитра Саліпи на сесії не було. Лікар Василь Старенький вважає цю кандидатуру доречною. Він влаштовує весь колектив, немає полярності. Він був військовим лікарем і вже в нас в лікарні. Тобто він грамотний юридично, він знає всі оці аспекти. Олена Фурсова каже, поки немає на руках рішення, не знає, чи оскаржуватиме його в судовому порядку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Депутати призначили Дмитра Саліпу виконувати обов'язки директора лікарні до завершення конкурсу на заміщення посади. Про створення комісії, яка розглядатиме кандидатури, депутати оголосили сьогодні на засіданні позачергової 26-ї сесії райради. Нагадаю, скасування рішення призначити Олену Фурсову, виконуючи обов'язки директора закладу, відстоювала частина працівників лікарні. За словами голови Старокостянтинівської районної профспілки працівників охорони здоров'я Юрія Сторожука, Олену Фурсову призначили незаконно, бо вона не була штатним працівником закладу. І на неї голові профспілки в усній формі скаржилися працівники лікарні. Тому 31 грудня 2019 року вони провели мітинг біля медичного закладу, а 29 січня цього року перекривали дорогу на в'їзді в Старокостянтинів. У 9 об'єднаних тергромад Хмельниччини відновили навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання відновлення у ОТГ Слобідко-Кульчиєвецький, Волочиський, Войтовецький, Лісогринівецький, Вовковенецький, Городоцький та Колибаївський.
До 5 лютого подовжено карантин у Кам'янець-Подільському районі та Нетішині. До 7 лютого – у Кам'янці-Подільському. Нагадаю, сьогодні в усіх школах Хмельницького призупинили навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Наразі на карантині перебуває 166 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 20 населених пунктах, додає чиновниця. 2 гектари лісу виробили поблизу села Росоша Хмельницького району. За словами місцевого жителя Олександра Ганджуги, дерева вирізають та продовжують це робити незаконно, пояснюючи санітарною вирубкою. На місці побувала Леся Боровець. Такі породи дерев, як дуб, граб і ясень, хтось масово вирізає у лісах навколо Росоші, каже місцевий житель Олександр Ганджуга. Це разве санітарна вирубка? Це суцільна вірка знищення насаджень, знищення природи. Звертався в наше хмельницьке лісничество, хмельницьке це є управління по лісництву Хмельницької області. Звертався там, і мені сказали, що це не наш ліс, ми до цього нічого не маємо. Крім Росошанського, виробить Ружичнянський ліс. Загальна площа виробки становить близько 6 гектарів, додає Олександр Ганджуга. Це вважайте, що вони вирізали суцільний площ. Це тут 2 гектари, і там в Ружичнянському лісі 2,24, 6 гектарів лісу суцільно. А це, що вони не суцільно, санітарно, то це не посчитаєш скільки. Місцева жителька Оксана Саменюк каже, люди з протестами збиралися в лісі під час вирубки, потім збирали підписи під відповідним зверненням. Нам показували документи, що йде вирубка, санітарна вирубка лісу. Ну, я так розумію, що повинно бути дерево вже таке непригодне для росту, але не живе дерево і вирізають ясені, дуби. Хто це на це має право вирізати? Хто дав дозвіл на це? Хто його садив? Люди ще колись садили, працювали, ще наші батьки, діди мої. Для проведення санітарної вирубки потрібне обстеження і погодження спеціаліста-лісопатолога. Погоджені дерева обліковуються та нумеруються, каже головний спеціаліст відділу Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Додає, потрібен лісорубний квиток та оплата податку. У 2018 році в кінці на 2019 рік було погоджено перелік заходів з поліпшення санітарного стану, і ділянка поблизу села Росоші, вона є в цьому переліку. Відповідно, вимог зробили відвод. Номерний перелік цих дерев, дефектну відомість з зазначенням причини взяття в рубку і виписаний був квиток. Я, наскільки знаю, там і екологічна інспекція перевіряла це насадження, тобто там порушень якихось виявлено не було по цій рубці. Під виглядом санітарної вирубки лісу часто знищують великі плантації зелених насаджень, вважає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Додає, контроль над вирубкою був би кращий, якби ліси знаходилися у володінні лісових господарств. Там є спеціалісти, які не лише вирубають ліс, а розводять ліси, висаджують, плантації засаджують і таке інше. Тобто там якийсь є внутрішній контроль. У нас є державна екологічна інспекція, є управління, які дають дозволи, є місцеві органи самоврядування, які мають цю справу контролювати і мають право припинити. Це згідно 15 статті Закону про охорону навколишнього природного середовища. Є адміністрації місцеві, які також користуються цим правом контролю. На території сільської ради понад 200 гектарів лісових насаджень, каже сільський голова Росошанської сільської ради Василь Дячок. Додає, стосовно вирубування лісу створена робоча група при райраді та райдержадміністрації. Відбулося вже перше засідання, і по результатах сьогодні я ще не бачу переліку всіх документів, які дають право здійснювати цю діяльність. Разом з тим, проведена інвентаризація земель, саме лісових насаджень. І я думаю, що за місяць ми зможемо більш конкретно відповісти громаді і собі, що відбувається, і хто це робить безпосередньо, і з чиєго дозволу здійснюється діяльність. Василь Дячок додає, якби сільська рада мала право розпоряджатися лісами за межами населеного пункту, то проблеми з незаконною вирубкою не виникло б. Каже, відповідний законопроєкт кілька років чекає на розгляд у Верховній Раді. Леся Боровець, Андрій Гуманий, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Працівники поліції Хмельницької області затримали 2 жителів Славутського району, яких підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, тіло чоловіка 29 січня помітила жителька села Довшки Славутського району в меліоративному каналі. Загиблому було 44 роки.
Як встановили фахівці судмедексперти, чоловік помер від травматичного шоку, викликаного численними переломами кінцівок. За цим фактом працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України і розпочали досудове розслідування. В ході розслідування з'ясувалося, що до вчинення даного злочину причетні двоє односельчан загиблого. Напередодні смерті вони розпивали разом з ним алкогольні напої. В результаті цього сталася бійка. Після того чоловіки лягли відпочивати і лише на ранок виявили, що односельчанин уже помер. Щоб приховати злочин, тіла позбулися, каже Інна Глега. Затриманим обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Додає, відповідно до частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України, за умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, підозрюваним загрожує покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Вечір пам'яті Андрія Кузьменка відбувся в обласному центрі. Захід відбувався в Хмельницькому сквері імені Кузьми Скрябіна. Більше дивіться в сюжеті Андрія Гуменного. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені. На вечір пам'яті музиканта виконали 15 композицій гурту «Скрябін», лідером якого був Андрій Кузьменко, каже організаторка заходу Анастасія Кришталь. Ми вшановуємо пам'ять патріота нашої рідної неньки України Андрія Кузьменка. Ми хочемо відтворити саме ту атмосферу, яка була в день його загибелі на Майдані Незалежності. Виступати буде гурт студентів музичного коледжу імені Заремби, інших навчальних закладів, шкіл, університетів і вуличні музиканти. Студент коледжу імені Владислава Заремби Максим Пуча виконав музичні композиції гурту «Скрябін» на скрипці. Я грав «Шампанські очі» і «Люди як кораблі». Кузьма Скрябін надихає мене, він є такою особистістю цікавою, творчою, він дуже гарна людина була. Відвідувач заходу Володимир Бурдін розповідає, нещодавно пізнав Андрія Кузьменка як автора книг. Андрій Кузьменко – свій чувак, завжди свій чувак. Це в нього було цікаве, в нього є пару книжок, є аудіокнига, начитана ним же, про армію, про своє життя, там цікаві книжки. Відвідувачка заходу Альона Мархайчук слухає аудіокниги Андрія Кузьменка. Дівчина каже, тексти сприймаються легко. Такою легкістю, напевно, до життя, що лишивши там все, зібравши останні сили, кошти, рванути за кордон за своєю якоюсь мрією маленькою. Це класно, це мотивує. Альона Мархачук пригадує, кілька разів була на концерті гурту «Скрябін». Я мала можливість бачити його живі виступи, і це людина, яка просто неймовірно заряджала своєю енергетикою тисячні зали. Я дуже рада, що в мене була така можливість. Думаю, що це людина, яка мала високі цілі. Думаю, ці цілі, якісь моральні принципи і цілі, що стосуються нашої держави, маємо нести далі, як пам'ять про нього. Андрія Кузьменка не стало 2 лютого 2015 року. Співак загинув у ДТП, повертаючись з Кривого Рогу. Андрій Гуменний, Олександр Вершевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» завершує роботу в ефірі свого каналу та розпочне її завтра о 7:30. Гарного всім вечора!